Воды питьевой нет. В квартирах 10-12 градусов. Просто не пойму. Просто мира. Газа нет, все замерзают. Продукты нет, мужики мародерят. Хоронят во дворах пятиэтажек. В первую очередь женщины, дети, старики. Мужчины, вы можете пойти и найти воды? Город жалко, людей жалко, детей жалко. Ну еще маленький. Ми робимо все, щоб врятувати наших людей у містах, які ворог, на жаль, хоче просто знищити. Маріуполь, Волноваха залишаються повністю заблокованими. Хоча ми зробили усе, що було потрібно для роботи гуманітарного коридору. Російські війська так і не припинили вогонь. Ну, я якби не вважаю себе і свій двір військовим об'єктом. А чомусь воно прилетіло. Ну, як це? Як це називати? Ну, от, от так от у них працює бермування місків. Ті комунікації повністю розтрощені і немає жодної можливості їх відновити через постійні постріли. Та, там гуманітарна катастрофа. Ну, люди готують на вулиці. Ну, це реально. От, збираються під'їздами. От, бо, там, рубають дрова, розпалюють костри і так готують. Ну, бо купити, ну, що таке купити? Там вже інша реальність. Люди повністю заблоковані. Вони не знають ні новин, вони не знають і не розуміють, чи закінчиться це взагалі, і коли це закінчиться, і чи взагалі хтось до них приїде, чи випустять їх. Це так страшно, що включається просто зовсім інша програма. Ну, треба вижити. Люди, просто сплотіться. Не треба робити паніку. Не надо грабить никого, вы все равно будете тут же жить, это ваш дом. Зачем?